Вибач, будь ласка, Діор, але сьогодні не ти у центрі уваги. Тож сьогодні ми розпакуємо Flower Nose для багатих. Саме такі емоції в мене чомусь викликав цей набір, коли я тільки його побачила на сайті, і я дуже довго про нього думала, сумнівалась, і врешті-решт він у мене. Це моє перше знайомство з Dolce. Я сподіваюся, воно буде вишуканим. Тож давайте більше не затягувати і поїхали. Дівчатка, ще раз привіт, це Тоня з майбутнього, і давайте я трошечки поясню, чому я тут, і поясню, чому це відео буде поділено на дві частини. Після того, як я закінчу з вами тут розмовляти, ви побачите продовження моїх перших вражень, але я їх записувала вчора, і закінчилося все тим, що я пішла і змила цей макіяж. Мені дуже не сподобався макіяж очей, кольори на мені лежали дуже брудно, гранжево, і якщо бути чесною, цей макіяж мене довів до сказу, і я прийшла до чоловіка і сказала, що я кусок гівна, який не здатен зробити гарний макіяж. У мене такий настрій, відповідно, що вчора був, але і самі тіні, при тому, що вони ніби й тушувались, все, але все це створило якийсь такий бруд у мене на очах, що я не захотіла цей макіяж продовжувати, просто виключила камеру, умилась, і ми поїхали гуляти. Тож сьогодні зранку зі свіжою головою я встала, зайшла на офіційний сайт Dolce, подивилася їх промофото, потім пішла в TikTok, подивилася, що записували блогери, і всі макіяжі, і у Dolce на промофото, і у TikTok-блогерів мали оцей гранжуватий вид. Я, коли полізла і в більш теплу, і в більш холодну гаму, сподівалася, що це буде щось по типу, як у Наташі Дінона. Десь тут будуть вставки з моєї улюбленої міні-палітри від Наташі, де ви можете грати з теплим, з холодним, і це неймовірно вишукано виглядає. Тут ці кольори так не працюють. Більше того, можливо, вони і самі по собі так працюють. Сьогодні ми з вами це перевіримо. Тобто, фактично, зараз ви продовжите дивитися мої перші враження і дійсно мою розпаковку, а потім повернусь я сьогоднішня і розповім вам свої вже враження і покажу сьогоднішній макіяж. Я не буду сьогодні замішувати різні варіанти між собою. Я спробую зробити щось клієнтське, насибельне, красиве, не гранжеве, не брудне, без відчуття бруду в макіяжі. Тому, якщо вам не хочеться дивитися мої перші враження, а хочеться одразу перейти до нормального макіяжу, я сподіваюся, що він буде нормальним, то для вашої зручності будуть тайм-коди в описі. Власне, це, мабуть, все. Якщо щось згадаю, то я вже з майбутнього, яка потім повернеться до вас, це додам. І гарного перегляду. І замовлення прийшло в ось такій брендованій коробочці. Позаду в нас є наповнення, в яке входить палітра, і вона є однією з недавніх релізів Dolce, тобто зовсім свіжа. Також в нас тут туш і лайнер для очей. І давайте відкриємо. І мені здається, саме ось так виглядає розкіш. Давайте почнемо з палітри. Вона в нас у відтінку Amber Venus, тобто, як це буде українською? Бурштинова Венера. Як вам така назва? До речі, я на українську перейшла лише в кінці 22-го року, тобто з початком повномасштабного вторгнення. Тому якщо ви щось чуєте не зовсім коректне у моїй вимові або в моїх реченнях, не бійтесь мене виправляти, я буду цьому вдячна. Хочу покращувати власні знання українською. Тож повернемось до нашої палітри. І це насправді щось казкове. Вона в нас, я б сказала, нейтральна. Я не бачу в ній чогось занадто холодного і водночас занадто теплого. Я схильна думати, що вона все ж таки дійсно нейтральна. Тобто для максимальної кількості людей, що насправді доволі універсально, адже ніколи не знаєш, хто цей набір купить. Далі в нас, цього разу я впоралась, не розірвала. Тож тут в нас ось така красуня. Це просто щось казкове, подивіться. І це в нас туш. І туш в нас з силіконовою щіточкою, як я люблю. І
Ця щіточка, якщо ви бачите, вона спиралевидна. Тобто в нас ще й така тут не банальна щіточка. Будемо сподіватися, що ця туш сьогодні нас порадує. Тому що, якщо ви давно на моєму каналі, знаєте, що я вибаглива до тушей через те, що власні вії в мене не дуже. І лише діаманти, справжні діаманти в світі тушей можуть мої вії зробити об'ємними і прекрасними. І сьогодні в нас буде така можливість, перевірити принаймні. І останнє – це лайнер, як я розумію. Тут вони вже трошечки більше продумали, тут вже я приткнула і тепер легко можу дістати. Чому не можна було цього зробити з тушю, не зрозуміло. Недороботка, Дольче, недороботка. І ось так в нас виглядає вже лайнер. В принципі, так само, як туш. Це в нас більш округлої форми, а це більш прямокутної. І це єдине, що їх відрізняє, в усьому іншому вони максимально схожі. І лайнер в нас виглядає ось так. Я люблю такі лайнери. Для мене це саме зручний формат лайнерів, тож будемо сподіватися, що він мене сьогодні не розочарує. Що я хочу вам сказати по першим враженням? Ось все пластик, але дуже добротний. Ти прям береш і ти відчуваєш, що це щось дороге. Не такий добротний, як, наприклад, ось цей від Tom Ford, тому що це взагалі для мене було відкриття. Ці блиски, це, дай мені з закритими очима вночі і запитай, я одразу скажу, що це щось ультрадороге, тому що це дійсно відчувається як важкий люкс. Тут пластик все ж таки більш дешевий, але добротний. Я не можу сказати, що це поганий пластик, це хороший пластик. І ось ці металеві. Тобто в упаковку тут реально вклалися. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що ви мусите розуміти, що в люксі ви часто, інколи навіть більше, ніж 50% платите лише за упаковку. Тому коли люксові бренди роблять жахливу упаковку, я за це їх завжди сварю. Тож давайте тепер реально цю коробку відправимо назад все ж таки замість Діору і почнемо фарбуватись. Зробила вас трошечки ближче і готова почати все це тестувати, але спочатку я хочу все ж таки промалювати мою міжвійку, тому що це критично важливо. І, скоріш за все, я нанесу ось ці тіні в стіку від Bobbi Brown, я майже завжди наношу їх у якості бази. Я згодна з тим, що тіні мають носитися і без бази. І, в принципі, було б правильно показати, як вони саме працюють без бази. Але в своїй роботі я завжди працюю з базою, і коли дівчат навчаю, теж намагаюся їх вчити працювати саме з базою, адже база вам дасть більше стійкості і менше проблем. Вони можуть вирішити проблеми з тушовкою, проблеми з носінням, купу інших проблем, купу інших, таких не дуже приємних ситуацій. Тому для мене база – це, така норма. І тому я буду все ж таки працювати на базі, і я сподіваюся, ви мене за це вибачите. Тож я підготувала мої очі і тепер готова переходити до найцікавішого, до нанесення. Тож, давайте для початку зробимо сводчі і взагалі визначимося, що в нас тут по текстурам. Спаркл дивовижної красоти, ми його сьогодні обов'язково візьмемо. І сатіни, і матові, так само, як і спаркл. Пігментація, бачите, да? Майже на півруки обтянула. Кольори дійсно нейтральні, але зараз зробимо щось красивеньке, обов'язково зі спарклом і, мабуть, з цим сатіном. Вони поки що мої фаворити. Тож, давайте почнемо по класиці з ось цього розтушовочного кольору. Мені треба максимально пухнастий пензлик, просто аби пропрацювати мою повіку. І це такий, бачите, дуже базовий, дуже такий розтушовочний, красивий колір насправді. Але я зараз його нанесла і от він, я б не сказала, що йде в холод. Ніби в ньому навіть щось таке не руде, але тепленьке є. Знаєте, я зараз більш детально роздивилась цю палітру без софтбоксу, і вона не холодна. Дивіться, тут якщо придивитися, то в нас дві кольорові історії. Є більш холодна і є більш тепла. Тобто я так розумію, що вони так і задумувалися. Ось цей сатін з ось цим матовим і ось цей сатін з ось цим матовим. І ці вже як перехідні, на спаркл і перехідний транзитний колір. Тому раніше вважалось в макіяжі, що не можна мішати холодне з теплим. На сьогоднішній день такого правила в макіяжі немає. Ви можете робити макіяж одразу і теплими, і холодними кольорами. Тому використаємо і теплі, і холодні в сьогоднішньому макіяжі і подивимося, що з цього вийде. Тож я тепер хочу набрати ось цей темний на
плоский пензлик. Обов'язково впрацюю його надлишки в руку і поставлю ось тут в зону затемнення. І він такий, трошечки іде у холод, але більше нейтральний, все ж таки, ніж холодний. Скоріш за все будемо знову робити Hello Eye, тому що хочеться все ж таки спробувати максимальну кількість кольорів і щоб це все виглядало адекватно. Ось наш самий темний. Бачите, пігментація чудова. Нашарувався прекрасно. Зараз будемо дивитися, як він тушується, але попередньо дуже навіть симпатично все. Я, до речі, коли не знаю, як себе будуть вести тіні, коли вперше використовую якісь тіні, я завжди не припудрюю зону під очима. Тоді спокійно ви зможете консилером все це підчистити і запудрити, і зона під очима буде свіжою. Так що користуйтесь, дуже крутий лайфхак, і заодно можете поставити лайк за те, що я з вами ним поділилась. Тепер я хочу взяти ось цей більш тепліший і світліший матовий, і його наношу в перехід в градієнт. Зараз саме і будемо займатися тим, що замішувати теплі і холодні кольори між собою. Вибачте за сусідів, будь ласка. Беру чистий пензлик і всю цю справу підтушовую. Слухайте, макіяж виходить навіть більш інтенсивним, ніж я думала. Це дивовижно, тому що ще, мені здається, 5 років назад в люкс-сегменті майже не було такої пігментації. І тепер хочу набрати ось цей сатінчик на плоский пензлик і додати його ще у перехід. Знову все це підтушовую чистим пензликом. Давайте візьмемо тепер цей спаркл і нанесемо його в самий центр. Він такий прям жирненький. І дивіться, який блік. Фантастика. Це дуже красиво. Такий гранжевий виходить макіяж. Я, звичайно, намішала те, що намішувати не можна було. Тож я сьогодні вирішила не гратися із теплою, і з холодною гамою. Точніше, вони, якщо чесно, всі нейтральні, але просто частина йде в більш теплу гаму, частина в більш холодну. І, мабуть, сьогодні я скористуюсь лише більш теплою гамою, тому що банально вона мені просто більше пасує. Ось це, впевнена, на мені точно буде брудом лягати, і, можливо, через це і вчора це був бруд, тому що тіні між собою не грають холодний з теплим. І, скоріш за все, просто ось цей матовий я спробую, принаймні, використати у війний ряд, а зараз наша мета створити просто красиве щось клієнтське. У мене вже є ті самі тіні в стіку, що і були вчора, у мене вже є міжвійка, тому ходіть до мене ближче і будемо пробувати вдруге цю палітру. Тож набираю знову ось цей світлий. Але сьогодні я, мабуть, його дуже добре впрацюю в руку, тому що тіні насправді неймовірно пігментовані і темніші навіть, ніж здається. І напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи правильно я роблю те, що залишила вам дійсно свої перші враження, тому що я спочатку думала повністю всю цю розпаковку перезаписати. У мене якби були вже підзйоми цього нового, красивого, і можна було повставляти підзйоми і сісти заново нафарбуватися. Але я подумала, що таким чином я дійсно покажу вам свої перші враження і те, що ця палітра може працювати, а може і не працювати. І я сподіваюся, що вона сьогодні буде працювати, що ми сьогодні її змусимо працювати. Тому, власне, якщо говорити про мету, про те, чому я так зробила, то ось що я собі думаю, але мені буде цікаво почитати, що ви стосовно цього думаєте, чи згодні ви зі мною, чи правильно я зробила, і якщо в майбутньому будуть траплятися такі казуси, чи робити мені так само, як я вчинила сьогодні, чи краще повністю просто перезаписати і не показувати ось такі якісь фрагменти. Так, прекрасно себе ведуть, як і вчора. Хороший цей колір, він мені подобається. Я ще інколи, знаєте, так трошечки викривлено бачу кольори, тому що в мене напроти стоять софтбокси, які дуже сильно сліплять. І буває таке, що я бачу у себе ось так одне, а потім сідаю монтувати і зовсім інше. Тому я можу інколи в чомусь помилятися. Це не через те, що я дальтонік чи ще щось, а просто дуже складно насправді. Я пам'ятаю, коли я тільки почала знімати з софтбоксами, я не могла, в мене сльозилися очі. Це ще до Ютубу, точніше, коли я тільки починала знімати саме шорти з перевтіленнями. І от в мене тоді очі прям сльозилися. Зараз вже очі адаптувались, зараз я вже можу сидіти з софтбоксами, але дійсно інколи ти бачиш трошечки не так, як
мала б бачити. Так, ну ось красиво все пішло в шкіру, мені подобається. Ми сьогодні, мабуть, повністю матову зробимо форму. І потім в кінці просто додамо спаркл як акцент. Тому що я, якщо чесно, трошечки гублюся. Я боюся знову не отримати грязюку. І, мабуть, тому я ці сатіни... Хоча ні, я скористаюсь цим світлим сатином, я його в кутик собі нанесу, подивимось на нього в кутику. І таким чином в нас з палітри випаде тільки ось цей сатин. Мені здається, він вчора і дав на мені найбільший бруд. Ну, цей теж дав бруд, але цим сьогодні, я сподіваюся, ми зробимо міжвійку красиво. Тепер на більш плоский пензлик набираю ось цей колір. Такий він теплуватий вже. Обов'язково його впрацюю в руку. Я ще з вчорашнього дня пам'ятаю, що вони прям можуть осипатися під очі. А нам це не треба. Хоча я не запудрювала і зможу все це прибрати під очима, але не хочеться навіть прибирати. Так, ну і давайте тепер по всій рухомій повіці розподілимо ось цей колір. Вже сьогодні я його так добре впрацьовую в руку, знімаю багато кольору і... Він вже сьогодні не такий інтенсивний, але мені здається, все одно якийсь... Ну, може, це самі по собі кольори такі. От навіть зараз я наношу, мені не подобається, це некрасиво. Доки я не нанесла цей колір, мені подобалось більше. Якісь вони реально, може, більш гранжеві. При цьому тіні самі по собі то непогані, але якось мені взагалі не подобається, як воно виглядає на мені. Напишіть, як вам. Можливо, це я, знову ж таки, через софтбокси якось не так бачу. Може, в мене настрій просто такий. У мене буває періодично синдром самозванця, коли я вважаю, що я нічого не вмію, нічого не знаю, і взагалі в жодній галузі в цьому світі не можу не те, що експертом бути, а навіть претендувати на те, щоб стверджувати, що я щось знаю. Можливо, сьогодні такий день. Так, ну, давайте трошечки пом'якшимо. Я взяла попередній пензлик, яким до цього складенько пропрацьовувала, і ним хочу просто відтягнути. Ну, от якби красиво відтягується все, нема проблем з розташовкою. В мене відчуття бруду. От я не можу його позбутися. От ніби ось тут навіть краще, ніж тут. Ну окей, я далі все одно намагаюся зробити красиво, подивимось в фінальному результаті, що в мене вийде. І тепер давайте цим самим пензликом і цим самим коричневим насиченим окреслю собі тут нижню повіку. От ніби щось не то. От я не можу пояснити, що саме мені не то, але ніби щось не то. Ніби як, ну, бруд. Але чому, я не можу зрозуміти. Ніби і в шкіру йде. Мабуть, це кольори просто такі. Або вони так просто... Ні, вони не тільки на мені так виглядають. На промо вони так само виглядали. Окей, в будь-якому випадку продовжуємо. Тепер візьму плоский пензлик малесенький. Ось цей світлий сатінчик нанесу у кутик. Кутик, до речі, часто рятує макіяж. Якщо його правильно підсвітити, може зараз стане краще. Ставлю ось тут основний блік, і потім його трошечки завожу вниз і трошечки відтягую угору. Але цей макіяж, схоже, вже нічого не врятує. Так не люблю записувати негативні відео. Мені здається, в нашому житті так багато негативу, що ще й на людей щось викидати. Це too much. Але й брехати не хочу, тому що насправді я дуже сильно чекала цю палітру. А тепер я розумію, чому вони додають її в набори, бо, мабуть, вона не дуже і продається. Хоча те, як виглядає вона, те, як вона відчувається, цього були всі шанси стати однією з моїх улюблених палітр. Можливо, я ще потестую, поміняю свою думку. І тепер беру ще один малесенький плоский пензлик. Бачите, скільки я впрацювала багато в руку. І ним набираю ось цей темний, більш холодний. І так само його зараз буду дуже сильно впрацьовувати в руку. Тому що тіні, подивіться, які палючні. Вони дуже сильно палючні. Все це буде під очима, якщо це не прибрати. Вже посипалося. І це при тому, що я впрацювала. Да. Ну, нічого, почистимо. Головне, щоб було красиво в кінці. Я на це сподіваюсь. Вибачте, будь ласка, за... Я думаю, ви вже звикли в моїх відео чути звуки міста. Бачите? Жах якийсь. І це при тому, що я впрацьовую. Навіть не знаю, от я його струшую, але він все одно сипеться, зараза. Виведу ним отак от трошечки стрілочку. До речі, ось вам класний лайфхак. Ми сьогодні будемо малювати стрілки лайнером. Але якщо ви не знаєте,
як вже намалювати рівну стрілку, почніть малювати її тінями, тому що тіні вам буде набагато легше прибрати, ніж лайнер. Промалюйте форму тінями, підчистіть, зробіть все красиво, і потім вже готову форму просто обведіть лайнером. Ну, так ніби більш-менш, але ці осипання всі, звісно. Ну що, я нафарбувала друге око так само, і я сподіваюся, ви бачите кількість осипань. Тут, правда, вже менше. Так завжди, коли фарбуєшся на камеру, все одно намагаєшся, щоб вам було краще видно, і сам приймаєш якісь такі пози, коли складніше працювати, і тому тут якби більше, але вони тут теж є. І я не знаю, як працювати з цими тінями, аби вони не сипались, бо я їх і впрацьовувала, і струшувала надлишки, і все одно вони безбожно сипляться. Причому не тільки от коли міжвійку промальовуєш, бо там можна сказати, що вони якось за вії чіпляються, ще щось, точніше війний ряд, але і от стрілку я виводила. Сипеться просто жахливо. В цілому, в мене ті самі емоції, що були вчора, я вважаю це брудом, я не вважаю це макіяжем очей. Зараз ми, звісно, додамо спаркл, і все це стане красивіше. Але, вибачте, скільки вона там, 60 чи скільки $? Таке. Anyway, набираємо цей спаркл. Спаркл неймовірно красивий. Я думаю, що якщо я залишу цю палітру у себе, то лише заради спаркла. Я вчора його і свочила, і роздивлялася, і на руку в кінці дня наносила. Спаркл неймовірної краси. Подивіться. Я отак його прям хочу до самого сетінчика, мабуть, довести. Зробити всю першу половину ока сяючою. Закрити оце все некрасиве. Відволікти увагу. Зараз ще стрілку додамо, то увага має піти, але лайнер я вчора поквацюняла. В мене вже по ньому є попередні враження. Перше, що я хочу сказати, що ось цей кінчик у лайнера, він не настільки м'який, як мені б хотілося. Тобто він трошечки дубовий. Він не йде так плавно, як мій улюблений від NYX або від Colourpop. От я тими двома можу намалювати будь-яку графіку, все що завгодно, за рахунок того, що вони в міру м'які і при цьому тоненькі. Тут не буде так легко, але ми в будь-якому випадку зараз спробуємо. Мені незручно ним працювати. Я не можу ним намалювати таку тоненьку лінію, як мені б хотілося б. Він товстенький все ж таки. От клювик промалювати ним вже складно. Ладно, це потім підчистимо. Давайте поки що стрілку доведемо. Ні, мені не подобається. Лайнер від NYX краще. Можемо закінчувати це відео. Він якось не йде по оку. За рахунок того, що він трошечки дубовий, його прям складно тягнути. От бачите, мені прям зусиль варто протягнути. Я не можу однією полоскою протягнути. Мій лайнер за 8, здається, баксів від Colourpop себе так не веде. В мене вийшли жахливо різні стрілки, але я і так з ними настільки намучилась, що я просто навіть не хочу це виправляти. Тож давайте перейдемо до туші, і на одне око я хочу нанести з праймером, який ми знайшли в одній з нещодавніх наших розпаковок. Десь тут буде посилання, а не інше вже в чистому вигляді, просто тому що мені цей праймер теж треба тестувати. Але для початку беру керлер і підкручую мої віки. І тепер на це око я хочу додати праймер. Додавати буду лише на верхні вії. Поки на цьому оці в мене сохне праймер, на інше око я нанесу туш. Туш, я сподіваюся, мені сподобається, тому що тут силіконова щіточка, і зазвичай такі щіточки я дуже люблю. Так, вона прям добре ріденька, вона не суха. Наприклад, нещодавно я показувала вам все обличчя від Маріо, і там туш така, знаєте, ніби вона у вас вже тиждень постояла відкрита. Така дуже суха. І тому вона, власне, і сипеться. Ця прям ріденька, але в міру ріденька, нічого не склеює. Профарбовує добре. Дівчатка, що я вам можу сказати? Тут ситуація трошки краща, але не настільки краща, щоб я сказала, що тут в мене щось неймовірне на оці.
Тож, ми з вами знову на відстані, і я готова дати мої фінальні враження по кожному продукту. Давайте почнемо з туші. Якщо у вас свої вії, хороші, красиві, довгі, густі, і вам просто потрібна туш, яка добре профарбовує, в якої зручна щіточка, тому що вона насправді мега зручна. Я не поставила жодної ляпки в процесі нанесення туші. Це прям говорить про те, що щіточка дуже зручна. Але чи зробила вона щось феноменальне з моїми віями? Ні. Більше того, я нанесла одне око на праймер і інше без праймеру, і я вам скажу, що я і різниці та особливо не бачу. Я не можу сказати, що це феноменально красиво. Можливо, причина ще в тому, що в мене зараз дуже активний макіяж очей, дуже велика стрілка, і вона забирає на себе увагу, тому я ще потестую цю туш. Обов'язково в телеграм-каналі в своєму дам повністю потім повноцінний відгук на цю туш, тому що зазвичай я туші тестую прям не один раз, перше ніж винести якийсь вердикт. І от поки що я готова їй поставити 6,5 з 10. В неї дуже красивий дизайн, я впевнена, що повнорозмір виглядає так само. В неї дуже зручна щіточка насправді, але ніби як от трошечки не доробили. От ніби могли все ж таки зробити краще. Лайнер. Це, мабуть, найбільше розчарування цього огляду, тому що, знову ж таки, неймовірно красива упаковка, але одразу після цього відео він іде на перепродаж. Я навіть не буду намагатися надати йому другий шанс, тому що сьогодні я дуже сильно з ним намучилась. Я процитую сама себе. Мій лайнер за $5 від ColourPop себе так не веде. Але якщо без жартів, насправді, коли ви будуєте стрілку, дуже важливо мати змогу в один свайп провести. Цей лайнер не дає такої можливості. Ви не можете одним легким рухом провести лінію. У вас тормозить рука, він не йде так плавно по шкірі, як він би мав іти. І для мене це критично. Насправді, більше того, я завжди кажу про те, що косметика має приносити задоволення. Ось з цим лайнером я сьогодні взагалі не отримала задоволення. Я знаю, що вони зараз в мене жахливі. Я набагато красивіше малюю стрілки. Це не ті стрілки, які я можу намалювати, але я мучаюсь з ним. Я не отримую задоволення. То чому я маю сидіти і мучатись? Тому, ні. Я не хочу з цим лайнером мати ніяких справ. Цьому продукту я поставлю 3 з 10 лише за упаковку. Упаковка неймовірна. Він іде на перепродаж. Це головне розчарування цього відео. І тепер давайте перейдемо до зірки цієї розпаковки. Що я вам можу сказати? По-перше, не давайте блогерам себе обманювати. Вам зараз мій макіяж здається дуже навіть симпатичним, правда? Тому це лайфхак, яким ви можете користуватись. Якщо в вашій тушовці щось пішло не так, додаєте стрілку, додаєте блискітку і все. Вся увага йде на блискітку і на стрілку, на вашу тушовку ніхто ніколи не зверне увагу. Хоча проблем з тушовкою в мене не було. Ці тіні прекрасно тушуються, прекрасно нашаровуються, прекрасно входять один в другий. Але я повторюсь, це гранжева палітра, в неї дуже брудні, некрасиві кольори. І якщо навіть візажисти Dolce не змогли зробити щось притаманне з цією палітрою для промофото, скоріш за все, я не знаю, я не можу вам сказати, чи я її перепродам. Я точно буду її ще тестувати. Як мінімум, мені дуже подобається цей спаркл, і є всі шанси, що я залишу цю палітру виключно через цей спаркл. І я сорока ворона. Да, друзі, тут спаркл неймовірно красивий. Сатіни звичайні люксові, окей, не Tom Ford. В принципі, непогані сатіни, але ж я не можу сказати, що вони прикрашають очі, особливо ось цей темний, тому що він дає бруд. Ось ці два кольори, власне, дають бруд. Я це вже зараз розумію, хоча ось цей теж дає бруд, як не дивно. Можливо, я чогось не знаю про Dolce, можливо, ви в контексті цього модного будинку, можливо, це їх естетика, тоді я умиваю руки, як то кажуть, і я можу зрозуміти. Але от як жінка, яка користується косметикою, тим паче як візажист, я вважаю цю палітру недоробленою. Насправді, дуже брудні, якісь незрозумілі для мене кольори. Загалом, що ми маємо? Якщо я буду оцінювати цю палітру по 10-бальній шкалі, то я, мабуть, би їй поставила 7. Упаковка мені дуже сильно подобається. І мені, в принципі, подобається наповнення. З ними легко працювати. Вони класно працюють, але, повторюсь, кольори мені не зрозумілі. Тому по палітрі, мабуть, я ще з нею пограюся. Звішу всі за та проти, чи готова я пожертвувати цим спарклом. Тому з палітрою поки що я не прощаюсь. Власне, це все. Я попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І побачимось в наступних відео. Па-па!